Вітаю в ефірі «Тема дня». В гостях у нас сьогодні директор департаменту труда та соціальної політики Одеської міської ради Олена Китайська. Олена Петровна, вітаю вас. Вітаю. Нещодавно завершилося, вже є результати конкурсу «Соціальне замовлення», на який кожного року є кошти у міському бюджеті. Скільки взагалі цього року було коштів виділено на цей конкурс і що, які саме проєкти були переможцями? Ви знаєте, дійсно, Одеса, вона не тільки за рахунок міського бюджету надає різноманітні соціальні послуги своїм мешканцям, але вже дуже багато років залучає громадські організації, які працюють з різними верствами населення до реалізації соціальних проєктів. І саме в цьому році є програма соціального замовлення, на яку передбачено 2 мільйони гривень, і відповідно проводився конкурс соціальних проєктів, бо в цьому році вперше вона розподілена на два напрями. Це безпосередньо конкурс соціального проєкту, який подаються громадськими організаціями. І другий напрямок – це закупівля соціальної послуги, яка передбачена державними стандартами. І в цьому році, що стосується, наприклад, соціального напряму, ми передбачили можливість закупівлі 5 соціальних послуг. Так от, завершився конкурс соціальних проєктів за 11 напрямки. Це напрямки, що стосуються роботи із сім'ями, з дітьми, із людьми з інвалідністю, учасники бойових дій в АТО, а також внутрішньо переміщені особи. Це і програми, які спрямовані на молодіжний рух молоді, на екологічні аспекти життя. Тобто 11 напрямків, на які було подано 42 проєкти і визначені переможці. Вони отримали відповідне бюджетне фінансування на поточний рік для реалізації цих проєктів. Але мета – це не тільки профінансувати з міського бюджету, а залучити додаткові кошти, які по проєкту будуть або за рахунок благодійних внесків, або там грантові залучені кошти. Так от, якщо брати в минулому році, то на кожну гривню, яка була потрачена на реалізацію проєкту з бюджету, було залучено ще додатково 4 гривні небюджетних коштів. Тому це саме ця була мета. Мета також громадська організація, активна позиція громадськості, залучення їх як партнерів і фінансування часткове і залучення додаткових бюджетних коштів. А закупівля соціальної послуги, вона проводиться вперше в Одесі. Конкурс був на сайті міста об'явлений 20 травня, тобто до 20 червня у нас термін, ми приймаємо заявки. І вже є в нас заявки декількох також громадських організацій, але тут вже ми персонально закуповуємо послугу. Тобто ми визначили 5 послуг. Це такі послуги, як паліативна допомога одиноким громадянам на дому, стаціонарний догляд за особами без визначеного місця проживання, які втратили можливість до самообслуговування. Це послуга медіації, послуга кризового втручання. І ми будемо, ті організації, які будуть надавати вже свої заявки, тобто вони повинні розрахувати вартість цієї послуги, і ця послуга буде надаватися безпосередньо особам, які потребують цієї послуги, але, на жаль, наші установи ще не можуть в повному обсязі самі справитися з цими послугами, тому залучаємо організації, які ці послуги надають. У нас сьогодні навіть не можна конкретно визначити, скільки людей будуть отримувати цю послугу, тобто як розрахувати? Передбачається на закупівлю однієї послуги там порядка 150 тисяч, але вартість послуг, вона залежить від того, які складові в цю послугу будуть включені. Бо є стандарт, є державний стандарт, де чітко виписується, яка послуга соціальна і що вона передбачає. І, наприклад, якщо це паліативна допомога,
допомога, да, то вона передбачає більш коштів витрачати, бо там людям повинен бути певний уход. Якщо це медіація, то це більше спілкування, тобто там менш коштів. То, тобто буде розраховуватися вартість кожної послуги і вже буде з розрахунку буде надаватися ця послуга певної кількості людей, які не можуть отримати це в державних установах, але вони потребують цієї допомоги і цієї послуги. То це зараз цей конкурс триває, да, ви ще отримуєте? Є ще декілька днів, можна ще підготувати свої пропозиції громадським організаціям і надати до Департаменту праці та соціальної політики. Ми їх будемо, конкурсна комісія, розглядати і вже визначати тих наших соціальних партнерів, будемо казати, які будуть разом з нами надавати нашим громадянам ці соціальні послуги. Тобто ми це вперше, бо раніше тільки був конкурс соціальних проєктів, тобто це презентувалося якийсь напрямок, якийсь проєкт і передбачалася її реалізація. А тут вже персональна особі, персональна послуга. А щодо проєктів, як ви вважаєте, ну, що нового цього разу, що дуже запам'яталось там з членом комісії? Ну, по-перше, дуже такі виважені вже проєкти надаються, бо... Ну, це не вперше, люди займають досвід. Але ж є, в цьому році є дуже багато організацій, яка вперше надає проєкти. А є ті, хто є постійними нашими партнерами і постійно надають, реалізують проєкти відповідні і отримують бюджетні кошти. І запам'яталось те, що дійсно громадські організації, вони розуміють, що вони не тільки можуть отримувати якісь кошти, а вони можуть самі реалізовувати проєкт і самі вже виступати повноправними надавачами послуг для нашого населення. Ну, в першу чергу, ті категорії, якими вони опікуються, але є і інші категорії. От, тому ці 42 проєктів, які були, тобто є дійсно дуже цікаві проєкти, наприклад, по реабілітації людей з інвалідністю, діток, то там є, був дуже такий гарний проєкт, там за допомогою мультиплікації проведення певної реабілітації для дітей з інвалідністю. Є у нас пілотний проєкт, який ми реалізуємо в місті. Це така послуга раннього втручання. І оцінка діяльності міста в цьому напрямку, вона дуже на високому рівні. Ми працюємо не тільки соціальні установи, медичні установи, але є громадські організації, які наші є партнерами, бо це громадські організації тих батьків, які мають дітей з певними вадами. Ось вони також надавали проєкт, і вони також стали переможцями. За рахунок цих коштів ми будемо вже продовжувати працювати в напрямку розповсюдження послуги, бо ця послуга, вона може бути тільки тоді, коли будуть обізнані батьки, коли вони будуть розуміти, що якщо вони бачать, що у дитини якісь є певні не такі, негаразди, да, певні, то вони повинні в першу чергу самі заповнити анкету для того, щоб спеціалісти побачили і зрозуміли, чи дійсно тут повинна бути послуга раннього втручання, чи там можуть бути певні з боку батьків проведені якісь коригуючі моменти, що не потрібно буде працювати вже персонально з командою, яка буде надавати послугу з раннього втручання. Ну, ось зараз відкрився філіал нашого центру для осіб з відхиленням психофізичного розвитку на вулиці Космонавту. Так, там, так. Саме там також є цей кабінет раннього втручання, відділення раннього втручання. Там відділення ранньої реабілітації. Вони є як партнери в реалізації послуги раннього втручання. Послуга раннього втручання, вона може, дитина потребувати якісь реабілітаційні послуги. Тоді направляється в центр, який дійсно ми відкрили. І я думаю, що
ті методи роботи, які є в цьому центрі, вони перейняли всі кращі практики європейські. І навіть, досвід, так, та. Навіть була така потужна делегація з Німеччини, і вони сказали, що дійсно ваш центр, це ми вже навіть можемо казати, що деякі центри в Німеччині, вони гірше, ніж тут. Mm-hmm. Але це тільки як наступний крок, бо центр реабілітації для осіб з вадами психофізичного розвитку, вони і відкрили центр, і інститут Януша Корчика, який співпрацює з цим центром, відзначив 30-ту річницю. І за цей період вони, так як їх логотип, 5 таких будиночків. Це 5 відділень, які розташовані в різних містах, але ж це ну, тільки наступний крок, я думаю, що буде і далі, бо дійсно потребує, наші діти потребують таких центрів, бо це можуть бути діти і в ранньому віці, і тоді це відділення ранньої реабілітації, але є і ті, хто вже досяг повноліття, і, на жаль, вони залишаються дітьми, бо у нас там найстаріший наш підопічний, який мешкає в відділенні підтримуючого проживання, тобто в гуртожитки, як ми називаємо, йому 51 рік, але для нас він дитина. Це дійсно і, так, і ці люди також так мають бути у цій і от системі. Там, де ми відкрили на Космонавта 27 відділення ранньої реабілітації, то там ще одне відділення на 24 місця, це для тих, хто вже досяг повноліття, але тяжка форма інвалідності. Угу. І батьки, вони були в розпачі, бо вони знали, до 18 років вони перебувають в денному центрі. А що далі? 18 років і все. І вони залишаються з цією дитиною один на один в чотирьох стінах. І батьки не можуть працювати, і дитина не має з ким спілкуватися. Тому таке відділення було для них, ну, таким подарунком. І вони, слова вдячності меру міста, бо саме реалізація проєкту відкриття інтегрованого центру інтегрованих послуг на Косовського 2D, вона дала можливість реалізації цього проєкту. Бо 3 роки ми шукали приміщення, на жаль, жодного приміщення. Це до тих... дуже важко. Такого, що було пристосовано для таких тяжких дітей з інвалідністю, не було. І коли відкрилось фронт-офіс на Косовського 2D, туди було переведене управління Малиновського району соціального захисту, і те приміщення, де вони були розташовані, стало от приміщенням, якому розташувався так, 2 відділення центру, дуже гарні, дуже такі зроблені з любов'ю, і для наших дітей, і для батьків це, ну, великий подарунок від міста. Дійсно, так. Та, дійсно, там були сльози на очах, бо це дійсно така була подія дуже-дуже важлива. Ось, Олена Петрівна, щодо раннього втручання, мені здається, що у подальшому цей проєкт має реалізуватись, ну, мабуть, у кожній дитячій поліклініці. Тобто мають так бути такі осередки, так, які будуть консультувати батьків, будуть на зв'язку із сімейними лікарями, так, які будуть, ну, направляти сім'ї до консультації. Так, саме зараз пілот, він проводиться на базі Київського району, і 6-та поліклініка дитяча, вона є, вона пілотна. Вона так є пілотна. І дійсно, ми співпрацюємо спільно, але ж ми розуміємо, що вони повинні, ну, тобто разом з соціальними службами, бо, наприклад, якщо жінка не звертається до лікарів, так, але є певні, ну, так, проблеми, тобто є, вона звертається до соціальної служби, угу, і надає заяву про призначення будь-якого її допомоги на дитину, ну, наприклад, угу, при народженні. Да? Так. І вже в розмові ми можемо її рекомендувати, що якщо будуть якісь проблеми, ми надаємо їй анкету, яку вона може заповнити, і вже ця анкета буде проаналізована. Якщо є якісь певні необхідність втручання вже команди... Навіть підозри на так, якісь навіть відхилення. Так. Це для того, щоб в багатьох випадках дитина не стала дитиною з інвалідністю,
інвалідністю, а щоб своєчасно були втручання як соціальних служб, медичних служб, для того, щоб працювати і надавати цій дитині допомогу, щоб вона була, не стала... Чим раніше буде, буде втручання та корекція, тим більше шансів дитини... Це більше шансів, що дитина вона буде навчатися в дитячому садку ходити, в дитячу школу, але ми сьогодні кажемо про розвиток інклюзивного навчання, так, у нас відкрита була в минулому році школа інклюзивна на Маршала Говорова, і там є можливість вже дітям пересовуватися спокійно по школі, якщо, наприклад, є якісь вади з порушенням рухового апарату. От, відкрився інклюзивний центр, до речі, який буде навчати і спеціалістів, як працювати з цими дітьми. Тобто, ну, взагалі, зараз ця система дещо зазнає якісь реформ, тобто з'являються ці інклюзивно-ресурсні центри, які мають забезпечити реабілітацію для дітей, які потім підуть до звичайних дитячі садки. Це дуже багато теми, мені здається, про неї окремо треба спілкуватися. Да, і різні структури, да, там освіта, і охорона здоров'я, і висок соціальні служби. Тобто дуже така тема, вона сьогодні дуже-дуже важлива, але це тільки початок. Є наш партнер, і без яких ми не можемо проказати про цю тему, бо ми працюємо спільно, і спільні проекти, які реалізуються декілька службами. Дякую вам, що прийшли до нас, і нагадаю, що в гостях у нас сьогодні була директор Департаменту труда та соціальної політики Одеської міської ради Олена Китайська.